Волейбольні змагання «Кубок Галичина-2020» розпочалися грою команд ДСО «Тнеус» Тернополя і «Хотинські козаки». Перший період завершився на користь тернополян з рахунком 25-19. У другому також перемогли тернополяни 25-23. З таким же рахунком завершився третій період. У четвертому перемогли гості 10-25. У підсумку 3-1 на користь волейболістів ДСО «Тнеу». Головний тренер волейбольної команди «Хотинські козаки» В'ячеслав Гриньов прокоментував гру своєї команди так. Я грою, можна сказати, що трошки задоволений. Деякі є проблеми, ми їх побачили. І заодно до нас повернувся після тривалого часу нас пасуючий. Для нього це важливо, що хлопці повинні з ним трошки знайти якусь співпрацю, як то кажуть. А в цілому, ми програли 4-1, але 3-1, у нас такі домовленості. Але я в цілому задоволений. Знаємо, які у нас є помилки. Наставник тернополян Юрій Кравцов розповів, такі змагання у Тернополі проводять вперше. У них беруть участь 3 команди вищої волейбольної ліги та одна з першої. Також Юрій Кравцов проаналізував підсумок першої гри і пояснив, чому команда в останній партії поступилася. Вийшов той склад, який, будемо казати, молодші хлопці вийшли. Трошки в грі є свої нюанси, вони просиділи 3 партії, тоді вийшли. Це штучно була складена така ситуація. В принципі, не виправдали вони нашу довіру на те, що, звісно, хотілося, щоб хлопці вийшли і билися. За словами Юрія Кравцова, підбиття підсумків Кубку Галичини відбудеться у неділю. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.